إلى العاصمة الأوكرانية كييف التي سنتابع فيها بعض مراسم الاستعداد لتنصيب الرئيس الأوكراني المنتخب فلاديمير زيلنسكي الذي أتى خلفا للرئيس بيترو بوروشنكو الرئيس الذي خسر هذه الانتخابات أمام فلاديمير زيلنسكي. وزيلنسكي الممثل الكوميدي الذي أتى من مضمار بعيد تماما عن مضمار السياسة كان قد أظهر تبرما وامتعاضا لتأخر الفترة الخاصة بأداء مراسم تنصيبه كرئيس لأوكرانيا فلاديمير زيلنسكي الذي يحظى بعلاقات ليست سيئة مع الروس، وهذا في حد ذاته يبدو مطمئن تماما لموسكو إذا أخذ في الاعتبار بطبيعة الحال بيترو بوروشنكو الذي أتى من المعسكر الغربي الذي كان له علاقات ممتازة مع الاتحاد الأوروبي وعلاقات مثالية أيضا مع الولايات المتحدة الأمريكية. ينظر إلى تفاصيل جديدة لإدارة العلاقة الروسية الأوكرانية في حقبة الرجل الذي أتى من الخلف، أتى من البعيد تماما فلاديمير زيلنسكي الممثل الكوميدي من عدسات السينما مباشرة إلى رئاسة أوكرانيا. Запрошую. Внести офіційні символи глави держави. Прошу голову Центральної виборчої комісії вручити президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському посвідчення президента України. Пане президенте, зараз за цією урочистою миттю спостерігає вся країна. Ця мить символізує, що громадяни України скористалися своїм правом на чесні, прозорі та демократичні вибори і обрали нового президента. В цьому посвідченні президента закладені всі мрії та сподівання мільйонів наших співвітчизників. Тому, вручаючи його вам, Центральна виборча комісія щиро вітає з обранням на цю високу і водночас найвідповідальнішу посаду нашої держави. Ми бажаємо вам успіхів і великих звершень на благо нашої країни. Прошу голову Конституційного суду України вручити офіційні символи глави держави президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Прошу вручити знак президента України. Прошу вручити гербову печатку президента України. Прошу вручити булаву президента України. Офіційні символи глави держави президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському вручено. Прошу всіх встати.